Ви в літаку, все нормально? А працівники були чемні з тобою? Митниці? Так що вони говорять? Що вони говорять на своє виправдання? Чому ви так довго стоїте? Ну вас без черги пропустило, так? Хай поки летить, напиши скаргу на них. Пиши скаргу, поки летиш. Потім ми її подамо. На прикордонну службу і на цих. І хай затвердить. Ну ви зараз в літаку, так? Ну, слава Богу, слава Богу. От. І хай затвердить цей... стюардеса хай віднесе до командира літака, то там, до пілотів. Це Шан говорить. Скаргу і до командира літака, що тебе не пускало на борт. Ну, що не прикустали, а про цей... Довгий час тримало в черзі. Більше 45 хвилин. Ми проходили оцей прикордонний контроль. І щоб він підписав скаргу, як посадова особа. Ну, зробиш це, добре? Ну, добре. Все, цьому я тобі щасливо, тобі польоту. Ну, все, ну, па-па. Все, цьому я тебе. Я тебе наберу, цей, щоб знати, коли ти приземлилася. Так, ти відключиш обидва телефони, так? Да? Так. Ну, ти треба ж таку відключати телефон. А я наберу і на той, і на той, можливо, не знаю. Який перший включиш, щоб я знав. Не, ти Київстар перший включиш, бо тобі роумінг треба. Я і на той, і на... Щоб я знав, добре? Ну все, давай, ну все, па-па. Я тебе люблю. Па-па. Що сказали? Сказала, що напише. Скаргу і все. Ми будемо оскаржувати ці всі неправомірні дії, які це банда, бо по-іншому це не назвеш, коли закриті приходи, на які мають йти люди. О, ну ледве дитина не загубилася. Дитина цей, втомилася вже чекати. Немає де сісти, подивіться. Стільці зайняті. Стільців немає. Що за аеропорт? Це жесть якась.